Президента до Верховної Ради України про збереження діючого законодавства оподаткування в агропромисловому комплексі. Звертаю вашу увагу, що збереження діючої системи оподаткування аграрного сектору до 1 січня 2018 року передбачено коаліційною угодою та програмою дій уряду. Пільги для агропромислової галузі також прописані в угоді про асоціацію України з ЄС. Але проти цього на сьогоднішній день в Верховній Раді розглядаються зміни до податкового законодавства, які вніс Кабінет міністрів, щоб повністю, як вважають аграрії Миколаївщини, зруйнувати аграрний сектор. Тому є прохання підтримати це звернення і направити його до керівництва країни. Дякую.